За останню добу діагноз коронавірус почули 462 особи, з них 257 одеситів та 205 жителів інших районів Одеської області. Цієї доби зареєстрували 18 випадків інфікування COVID-19 у дітей. Усі вони перебувають на амбулаторному лікуванні. Отож, загальна кількість інфікованих з початку пандемії становить 22 643 людини. За інформацією міськради, в Одеській інфекційній лікарні залишилася 61 вільна койка для людей з підтвердженим діагнозом. Зазначу, що зараз в інфекційному відділенні лікарні перебувають ще 18 пацієнтів з підозрою на вірус, які очікують результати ПЛР-тестування. За останні 24 години побороти вірус вдалося 303 одеситам. Міністр охорони здоров'я України зазначив, що вони планують збільшити кількість ПЛР-тестування на добу до позначки 75 тисяч. Максим Степанов розповів, що для початку амбулаторного лікування мати позитивний тест на COVID-19 не обов'язково. На сьогоднішній день не потрібно виключно мати позитивний тест ПЛР. Чому ще не потрібно його мати в обов'язковому порядку? Тому що згідно з світової статистики, в 30% до 30% случаїв, коли людина хвора на COVID-19, тест ПЛР може бути в неї негативний. З чим це пов'язано? Це пов'язано з забором цього матеріалу, це пов'язано з фізіологічними особливостями організму, це пов'язано в тому числі з тим, де саме розташовується вірус в той час, коли в неї беруть відповідний мазок для діагностики методом ПЛР. Міністр охорони здоров'я України також зазначив, що наразі проходять дослідження щодо покращення роботи тест-системи методом ЕФА. Завдяки цьому лікарі зможуть швидше встановлювати діагнози людям і розподіляти їх за інфекційними відділеннями лікарні.